darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within. Я не плачу. Не плачу, просто статистика Ютубу в око потрапила. Дивіться, 2 випуски про земельну корупцію в Києві. Перший, такий загальний, 900 тисяч переглядів. Другий, про схеми, 275, навіть не 300, як я очікував. І це, звісно, дуже сумно, тому що ми дуже старались. Там прям кіно. Це тупо найугарніший випуск про земельну корупцію не в Києві, в українському Ютубі. 275. Ну, є і позитивний моментик. В цьому можна тепер рекламу поставити на першій хвилині, бо це реклама розмови, а розмова – це платформа з психологами і терапевтами. Там тільки сертифіковані спеціалісти, жодних тарологів сраних. І, як бачите, сумувати це природньо, але якщо відчуваєте, що занадто захопились, то шукайте там. Є і альтернативні методи, до речі, бризкай давай, але, як бачите, вони вже при ділі. Ні, ну, стьоп стьопом, але кількість переглядів реально ситуативно деморалізувала, тому в цьому випуску я не буду робити кіно. Я сяду в студії і буду розповідати, але розповідати дуже цікаве. Про бабло. Все, нанився. Так, щодо цього відео. Я знаю, ми вже задрали вас цим Комарницьким і темою Києва, і корупцію в Києві, і таке інше. 3-й випуск. Оцей ніхто вже не буде дивитись. І я нічого не очікую, а коли нічого не очікуєш, можна якось і розслабитись. Мене ця тема, дивіться, теж задовбала, але просто дуже багато матеріалів, багато цікавої внутрянки, і коли вже все одно витратили купу часу на аналіз прослушок з офісу головного, як не крути, смотрящого по земельним питанням Києва, то хочеться випатрати з цього для ефірів максимум. Але все важливе вже було. Розслабтесь. Цей випуск чисто про цікаве, бо в попередній не влізла тема бабла і ще ряд прикольних моментів. Але ключове, от саме наскільки, скажімо так, корупція – прибуткова історія. Як ховають і легалізують незаконні прибутки, чого не побачити в деклараціях і чому декларації все ж таки дуже важливі. Ще сьогодні поговоримо про, наприклад, садівника Комарницького з посвідченням Міністерства оборони. Коротше, про цікавеньке. Тепер, якщо ви гадки не маєте, про що взагалі мова, то хто ви? І як ви потрапили на цей YouTube і лишились не в курсі? Ладно, короткий протокольний огляд попередніх серій. Хто знає, клікайте одразу на таймінг на екрані, бо нафіг вам це слухати. Комарницький, смотрящий за земельними питаннями в Києві, рулив будівництвом, заступником Кличка і половину всього КМДА і міськради. Художня гіпербола, але, знаєте, не дуже той гіпер. Рочки зо два в його офісі стояла прослушка НАБУ, розсекречені розмови опинились у нас, там багато, але, думаю, із загального масиву це все одно лише невеличка частинка. 2 місяці тому частині цієї грядки висунули підозри, сам Комарницький втік у Відень, за грати заїхали заступник Кличка, голова земельної комісії, депутатка земельної комісії і там ще декілька персонажів. Ми зробили про це 2 ефіри, окремий про друга мера Артура Палатного, який там в особливому статусі. Всі посилання під цим відео. Бек завершено. Цей ефір буде про бабло, приховування і легалізацію бабла, але фігурантів в нас багатенько і навіть офіційно наскердовано в них теж багатенько. А я не хочу перетворити цей ефір просто на зачитування простирадла адрес. Тож я говоритиму не про все, а от про те, що мене здивувало. Здивувань 2. Перше. Дуже багатий тіп, а Комарницький дуже багатий тіп, може бути неймовірним жлобом, прям вражаючим жлобом, і про це буде наприкінці. Друге, як же вони, і я зараз про всіх учасників, в мене тут в тексті слово «суть», можна вам слово «суть»? Коротше, як вони
Бояться фінконтролю, декларування, НАБУ і НАЗК. Яка у них величезна проблема легалізувати кеш? Ні, ясно, що вони якось справляються, але от серйозно. Там, щоб обілити гроші, схематози накручують потужніші, ніж для, власне, попилу міського бюджету, бо цим напрягів там небагато. Причому це стосується геть усіх, і самого Комарницького теж. І оці масштабні обговорення легалізації на плівках, вони дуже повчальні. Бо як би це пояснити? Ми ж зазвичай, коли там аналізуємо якогось фігуранта, бачимо тільки зовнішній бік. От декларація, от майно в реєстрах, поки нам їх фріз не закрив. От якісь офіційні доходи, як правило, в дружини. І якщо воно все якось там збігається, то закинути щось доволі важко. Звісно, є очевидні випадки, згадаємо там продаж малини батьками одного з фігурантів, чи там мережу б'юті-салонів дружини одного СБУшника. Але навіть в тих випадках звучало, заробили. І тепер чути наочно, як хабарі перетворюються на гроші на рахунках, як малюються офіційні доходи, як під це вигадують схеми, це просто, вибачайте, кайф морожено. За що вибачився, не ясно. Коротше, як от ти бачиш цілком пристойну декларацію, а в розмовах там просто розрив. Почнемо! Найшвидше ми пронесемось по самому Комарницькому. Просто тому, що, як ви бачили з попередніх відео, там готівка просто в банківські комірки вже не лізе. Менеджерка Комарницького. Про фінансові труднощі. Перша. У меня авария. Какая? У меня $500 000 евро, и мне его некуда положить. У меня 2 ячейки, в смысле банковские, и 2 полные. Вот эта третья, она огромная, я могла туда положить, но там свет выключили. В смысле в банку. І от Комарницький якраз для мого сьогоднішнього відео найменш цікавий, бо ми навіть з переліку арештованого знаємо, що там по тумбочках розпихано під $5 мільйонів, 5 якихось представницьких автомобілів, відповідна нерухомість. Я абсолютно впевнений, що це лише верхівонька айсбергу, і перераховувати, наприклад, ту саму нерухомість з реєстрів для чувака, який рулив мільярдними потоками, було б дещо наївно і беззмістовно. Там, очевидно, не хрущовки. Але чисто для протоколу дуже коротенько зробимо. Цікаво те, що в нього більшість офіційного майна оформлено на дружину. Отож, коротко. Одна квартира на Грушевського, причому в олдскул будинку, а не в мажорному 9А. Все одно дуже дорого. Одна квартира в Комфорт-тауні, неясно навіщо, просто завалялось. І це все. Дружина. Будинок на Осокорках, 220 квадратів, оформлений в 23-му році. Я думаю, що це інвестиційна нерухомість. Давайте глянемо. Ладно, тут все очікувано, прям волає інвестиційна нерухомість. Ніхто ніколи не жив, і он паркан зберігає ці незабрані квитанції за комуналку. Нічого симпатичного. Єдиний цікавий, мабуть, момент – це оця незаасфальтована вулиця метрів так 80. Я от не сумніваюся, ви далі побачите за типажем, що купили і чекають, доки сусіди скинуться і все тут заасфальтують, стане дорожче. Далі там є ще куплені у підконтрольного ж Комарницькому комунального підприємства «Спецжитлофонд» офіси в Новопечерських Липках квадратів на 300, квартира на Інститутській на 300 з гаком квадратів. Це все на дружині, одразу видно, в кого в сім'ї більший. І паркомісця. Це все в Липській вежі, і років 12 тому от ця будівля була самий топчик. І справжнє житло Комарницького. Будинок в Конча-Заспі, 600 квадратів, земля відповідна. Саме тут проводили обшуки, тут він, власне, і жив. Там дуже закрите котеджне містечко, але в мене є план катнути, тупо нахрапом залетіти за ворота і можна навіть встигнути щось познімати. Мені просто цікаво. Так, з наскоку подивитись на хату Комарницького щось не вийшло, тому що там за 3-метровим парканом закритого котеджного містечка, в яке я таки заїхав, ще один його окремий паркан, але є в мене одна ідейка. Оце блакитне здоровидло, оце і є основний будинок Комарницького. Тут він і жив, тут досі є охорона, і досі, кажуть, роблять якісь ремонти чи утеплення.
Забігаючи наперед, утеплювати варто, батареї тут не працюють. І ще забігаючи наперед, з Лунчака будинок виходить прям на порядок крутіший. Ну, побачите ще. Зате тут є здоровий будинок на воді. В цьому переліку нерухомості давайте на око, бо тут вже Лун нам не дуже допоможе, мільйонів 5-7 баксів. І в ньому немає нічого дивного. Позор не є, а дивного нема. Дивне те, що навіть в Комарницького є проблеми з легалізацією. Бо в записах з офісу просто кілометрові розмови, як би намалювати офіційні доходи. Менеджерка і бухгалтерки Комарницького. Про легалізацію грошей. Лена, скажи мне надо Алисе открыть ФОП, но только такое, чтобы можно было завести на нее денег нормально, потому что она типа шефу карты пополняет, и ей надо доход какой-то нарисовать. Ну, знаешь, чтобы типа просто, у нас таких товок нет, чтобы она не связана была, понимаешь? У меня есть моя товка личная, но я не сильно хочу связываться. Богославська, це там старший менеджер. Нет, не надо. Надо, чтобы вообще не связано было. Франчук. Ты же понимаешь, она его помощник, она сдает декларацию. Ну, то есть, что-то она может пополнить. Понятно, что она берет его декларацию, там, свою, чтобы оно потом вообще не связалось. Как меня недавно вызвонили с банка и говорили, вы же там директор на ГЗ, вы пов'язана особа с публичной особою. Лебедева, бухгалтер. Так это же не только тебя. Франчук. Да я знаю, что всем звонили. Я пока выбила в банке на основании чего, так они ответить и не смогли. Богославская. А публичная особа кто? Лебедева. Как кто? Шеф. Франчук. Он типа ж когда-то работал в Київраді. 10 років тому Комарницький був депутатом Київради, дійсно. Вот его типа поменяли ж там закон, і тепер його прив'язують к публічній особі. Зауважте, видатки Комарницького йдуть з карток, оформлених на його секретарку, і їй треба намалювати доходи, щоб в нього були видатки. Коротше, вони там далі прям сидять, придумують схеми, типу секретарка Комарницького має купувати нерухомість за готівку, а потім продавати за гроші на рахунок, і так вона сформує собі дохід, але ця схема в них зрештою розвалюється, тому що для того, щоб продати комусь зі своїх, треба мати когось свого з відповідним доходом, а там нема. Я розумію, що коли в тебе в банківських сховках лежать пару мільйонів доларів готівкою, то всі ці ускладнення не звучать фатальними. Факт. Але вони, прям проблема, відчутно болісна. Є чуйка, що це болісно, коли тобі на видатки треба пару мільйонів на місяць, але менш з тим. Облишимо поки Комарницького, про його видатки і жлобство, садівника, оформленого в Міноборони, і струшування штуки баксів зі свого тренера буде наприкінці. Поки в нас йде сюжетна лінія легалізації бабла, тож Олена Марченко. Треба про неї, бо це найдивовижніші страждання через оцю прірву між реальним і легальним. Марченко телефоном про продаж нерухомості для офіційного доходу. Чуєш, Дім? Дім – це якийсь її помічник. А скажи, будь ласка, а в тебе є якісь гарні брокери, які можуть мені оцінити мою квартиру? За скільки її можна продати? І тут в мене скоріше, щоб в мене на всякий випадок був офіційний дохід, розумієш? Олена Марченко, депутатка Київської міськради від БЮТ, багаторічна працівниця Комарницького і прям зіронька попередніх 2 ефірів, тому що вона робила значний шмат роботи для цієї групи. Нічого більше я про неї нагадувати не буду, подивитесь попередні, дізнаєтесь. В цьому ефірі вона, тому що в неї, найяскравіше ниття через те, що вона не може легалізувати свої бонуси. Менеджерка Комарницького повідомляє депутатці про винагороду квартирою. Богославська, в мене для тебе гарна новина. Пішли, я тобі підніму настрій. Марченко, піднімай. Богославська, бо я тобі по телефону ніяк не хотіла, думаю, так, якраз зустрінемось, ми закрили там один проект і нарешті хоч якусь я узгодила премію. Марченко, Богославська, значить, варіант 1 – оформлення квартири. В сенсі на Марченко. Варіант 2 – виставляємо її на продаж і передаємо. В сенсі гроші від продажу. Марченко, мені тільки другий варіант. Бо я перший, мені взагалі з моїми деклараціями нічого нікуди не буду оформлювати. Богославська. Ні, я тебе зрозуміла. Дивись, приблизно біля 100. Марченко. Дуже приємна новина.
Сотня – це 100 тисяч доларів, які Марченко не може отримати у вигляді квартири, бо ця квартира не пролазить в її, так би мовити, офіційну біографію. Власне, депутати Київради, нагадаю, працюють безкоштовно. Це і не робота якби, а так, соціальна місія. Тож, пані Марченко, вкладаючись в корупційні схеми у Комарницького, паралельно ниє йому влаштувати її хоч на якусь роботу. Марченко скаржиться Комарницькому і його менеджерці, що немає офіційного доходу. Марченко. В мене тільки, знаєш, ці з деклараціями. Я закрила декларації за 3 роки, я думала, що я посивію. Це при тому, що в мене там взагалі все просто. Мені вже 2 роки не платить ніхто ні копійки. В мене чиста декларація з приводу доходів. Добре, що в мене є Академія МВД, приютили, де я викладаю на 0,25 ставки. Дякую Володимиру Васильовичу, і я отримую 15 тисяч гривень в місяць, але я їм написала, що я все. Богославська. Ну, понятно, що-то подумаємо. Марченко, хоч капельку якоїсь престижності. Я можу працювати юристом на якусь компанію. Можу. Комарницький, наскільки я пам'ятаю, ти говорила, що ні. Марченко, ну якщо я буду працювати на будівельну, там де буде питання розглядатись, я буду писати конфлікт інтересів. Це не питання. Комарницький, треба посоветуватися. Ні, рішим точно. Марченко, бо це, чесно кажучи, я вже чоловік на війні, я нічого не отримую, я така тран-тан-тан. Богославська, ні, ну да. Марченко, ну брудна ситуація. Є ще один прекрасний діалог, як Марченко числилась юристом в якійсь фірмі, щоб їй платили зарплату на папері, а вона їм це компенсує. Ну, але зате в неї є якийсь офіційний прибуток. Марченко Комарницькому. Про проблеми з офіційним доходом. Я практично без заробітка, бо у того пана адвоката, у якого я працюю, мені вже рік ні копійки не заплатили. Я в них працюю, але маючи 0,0 заробітної плати. Ну це бред, по-моєму. Візьміть мене хоч кудись. Вони не можуть мені тільки платити. Я ж йому все компенсувала з податками. Я відвозила 100 з чимось тисяч там в місяць, щоб вони мені мінімальну заробітну плату. Но він мені нічого не платить взагалі. Там просто з контексту зрозуміло, що пан адвокат злився взагалі. Так, тепер, знаючи оцю всю базу про нульові офіційні доходи і про бонуси у 100 тисяч доларів, давайте відкриємо декларацію. Чисто поглянути, що ж там собі людина викрутила. І так, 15-й рік. Квартира в Києві, квартира в Моршині, звідки вона родом, ділянка під Києвом і там ще 2 по 10 соток в Києві, Ауді, 16 тисяч доларів заощаджень і річний заробіток з чоловіком десь, який тоді був курс, ну десь 70 тисяч доларів. 23-й рік. Декілька компаній. Парочка реальних, але з дуже невеликим прибутком. Якась створена взагалі чисто під отримання землі. Я показував у минулому випуску, там в Марченко біля майбутньої станції метро на Виноградар тепер є можливість поставити ніфіга собі торгівельний центр. 2 квартири в клубному будинку Конкордія, 140 квадратів, будинок в Северинівці, 240 квадратів, квартирка від спецжитлофонду, це під здачу, свіжий гектарчик в Карпатах, це пані ще в діалогах про куди прилаштувати соточку казала, що краще буде в Карпати інвестувати, розумію, і пара паркомісць. Це все оформлено там щось на чоловіка, щось на мати, щось на доньку. Я не вантажу вас деталями, бо ідея не в цьому. Ідея, по-перше, в тому, що за десяток років діяльності на благо столиці, перебор сарказму, у родині пані Марченко офіційного майна осіло за сучасними ринковими цінами десь під 1 мільйон. Ну, але десь там був етап інвестування, десь занизили ціну, нехай буде 600 тисяч доларів. І це ж вона в схемі Комарницького активний, але не головний персонаж. Олена Марченко про залучення необхідної кількості голосів для проштовхування потрібних питань на сесії Київради. Олена Марченко. 21 плюс 23 – це 44, правильно, і плюс 12 – 56. 56 – це 3 фракції, тобто у нас 70 голосів, 14 голосів буде додатково залучено. То в мене там математика, розумієш? Я, виявляється, в Київраді математикою займаюсь. Але тут є ще одна річ, яку мені хочеться відрефлексувати. Ми, в плані редакція, інколи чуємо закиди типу «Що за комунізм ви наїжджаєте на людей, які заробили гроші?» Ніби як тут чисто за багатство. І отут Марченко ідеальний приклад. Проблема ж геть не в нерухомості і не в цих там
600 тисячах. Але от на її прикладі просто прекрасно видно, звідки гроші на це. Видно, як $100 перетворюються там чи в гектари, чи в квадрати. Я більше скажу, є певний парадокс. $600 тисяч – це ж не карколомно багато. Це багато, да. Але, скажімо так, я знаю людей з середнього бізнесу, які заробили більше. І цілком чесно заробили. А витратити 10 років життя, вплутатись у 1000 схематозів, бігати, домовлятись, жити під ризиком там ще 10 років просидити з конфіскацією. Марченко ж невелике ЦБ, який чисто заносять за посаду. Вона прям там крутиться. І парадокс в тому, що мені здається, усю б цю енергію в легальний бізнес заробила б не менше. Я от дивлюсь на це і, знаєте, прям відчуваю, що корупція має бути покликанням. Хіба я фатально неправильно оцінюю прибутковість діяльності пані Марченко і десь в неї в підвалі ще гниє вагон готівки. Так, ще один рядовий персонаж. Менеджерка Комарницького бухгалтерка. Про оплату за фейкові послуги на ФОП дружини керівництва КП «Спецжитлофонд». У меня есть стовка не НДСная, на которой есть доход. Я сейчас буду Юрия Леонова жене делать эти доходи. Юрій Леонов – вже згадуваний заступник директора Спецжитлофонду. Ідеальна біографія, 20 років у комунальних підприємствах на, самі розумієте, якій зарплаті. Дружина – бухгалтер, ФОП, звісно, щоправда, по нерухомості і архітектурі. Такий рівний прибуток. 3 невеличкі квартири в Ірпені під здачу. Зараз такі на вторинці продають по 50-60 тисяч доларів, тобто разом це десь 150-180 тисяч. Пару свіжих тачок, нічого захмарно пафосного, XC90 дружині і Кодіак собі скромніше на роботу їздить. От є в Леонових котедж у Буковелі, ринкова вартість десь 130 тисяч доларів, задекларований, ніби як куплений за 17 тисяч. Це те, що вписали в договір. А в договір це вписали, я так припускаю, тому що от саме стільки легальних доходів змогли намалювати, бо куплений цей котедж за позику, там позика в 1 мільйон, і вони пішли на цей котедж. Але зауважте, нічого пафосного, ніяких Бентлі. Так, знаєте, і бонуси в Леонова не як у Марченко, а вдвічі менші. Менеджерка Комарницького ощасливлює Леонова бонусом на 50 тисяч доларів. Богославська. Мы закрываем Васильковскую. Леонов. Уже достроили, ввели? Богославская. Вот, достроили, ввели, да, на тебя выделено 50. Знову ж таки, не 50 гривень. Леонов. Отлично. Тут є окремий цікавий момент. Леонов одну з подяк отримує паркомісцями. І це, виявляється, типова схема. Так, вас це може і не вражає, але ви б тільки знали, скільки ми за ці роки витратили часу на пошук квартир різних посадовців в будинках, де в них є паркомісця. Бо це ж було логічно. Якщо у людини є там пара паркомісць в якомусь ЖК, то десь вона там в ньому і живе. Виявляється, ніфіга. Богославська і Леонов. Про бонус паркінгами, який він може продати і отримати гроші. Богославська. Вариант какой? Ждем каких-то продаж, или я на тебя могу оформить уже какие-то паркинги? Попробуешь там или продать, или оставить, то есть как тебе удобно, как хочешь. Леонов. Давай, чтобы правильно, 50 типа и ждать продажи паркинга типа. Богославская. Когда-то да, чего-то, как-то, понимаешь? Или я на тебя зафиксирую, кидаю на них, вообще оно уже на тебе будет оформлено. Це для мене відкриття. Я хочу їм з вами поділитись. Отож, в київській корупції паркомісця – це розмінна монета хабарів. От у Комарницького, коли треба відсипати комусь з виконавців, менше, ніж 100 тисяч доларів, як для Марченко, а там десь від 10 до 50, просто відписують паркомісце. І оці 2 машиномісця в доньки Марченко, це ж не думають тому, що вона там живе. Богославська і Марченко обговорюють бонус паркінгами за завершений проект. Богославська. Тобто зараз цей об'єкт здається, тому це все одно там метри в закінченому проєкті.
Марченко, дуже приємно. Гарна сьогодні новина. Тут, в принципі, звісно ж, у пам'яті спливає справа Татарова, там теж був хабар паркомісцем, але тоді здавалося, що це якби разовий епізод. Тепер дивишся в ці розмови і от реально так і працює, системно. Коли квартири забагато, то відписують пару-трійку паркомісць. До речі, мотомісця не рахуються, що трохи обідно. А зараз ми підійшли до топчику. Зараз буде про легалізацію ріки хабарів. Візьмемо Петра Оленича, заступник Кличка, куратор офіційний, а не як Комарницький, Київзему і цифровізації. Оленич умний. Декларація Петра Оленича – це ідеал збалансованого і прорахованого декларування. Я не буду все перераховувати, бо там багато. Але, знову ж таки, якби не було цитат типу «Мы каждый раз не можем понять, кто давал и кто брал». Говорю, можно конечных заказчиков мне. Кто-то ж кому-то денег в руки давал, можно конкретно. А то получится, как в прошлый раз. Вроде давали нам, а оказалось брал тот. Якби не було розуміння тотального заносу і закосу в Київземі, якби не було розмов в офісі Комарницького, то от по декларації і реєстрах до Оленича не докопатись. Баланс між залишком заощаджень, доходами, переважно, звісно, дружини, і купівлею майна, він ідеальний. Тобто, якщо докупають землі, вони там під Києвом будуються, чи купують нову машину, заощадження, відповідно, знижуються. Або, наприклад, для цього підростають доходи. В результаті Оленич набирає землі в Нових Петрівцях, це там поруч з Межигір'ям, клаптик за клаптиком набирає, дуже обережно. Будує хату без помпи, 200 квадратів, все скромно. Коротше, в його декларації чимало чого є, воно з'являлось розраховано, поступово, і воно все збалансоване, як корм для тварин в рекламі. Це декларація. За кадром. Зараз буде величезний шмат розмови, одразу, мабуть, з моїми коментарями. Вся розмова про нестачу легальних грошей. Оленич Комарницькому. Про купівлю квартири в кредит, щоб легалізувати гроші. Оленич. Не могу купить жене квартиру. Дружина в нього за кордоном. И начал изучать вопрос. Вообще началось с банального. Я хотел взять просто кредит, потому что пока ж по чуть-чуть заработаем, то сколько это будет. Сейчас купить жилье это почти 1700, да, стоило. В доларах, конечно. І одна ця квартира коштувала вже більше, ніж все майно в ретельно збалансованій декларації Оленича. Я хотел в кредит. Реально, потому что у меня столько нету, да? Тут момент, там за контекстом нету не в сенсі взагалі, як ви далі зрозумієте, а в сенсі саме білими грошима за кордоном. Кредит – это нерозбірливо, потому что те же, це, я так думаю, НАБУ, похуй, бывшее, не бывшее, они рассматривают, уже научились. У нас же ж по Вене уже 7 подозр у выруку за вот эти кредиты месячные, ты понял? Чуваки купили, продули, прибили их, понятно, на контракт, сюда. І я ж теж посмотрел, не робоче. В цьому фрагменті, я так розумію, про НАБУ і доволі типову історію. Береться в Європейському банку кредит, купується в Європі квартира. Для декларації публічної історії це, взяли кредит і гасимо потихеньку. Інша справа, що для такого треба вже мати виведені за кордон гроші, але от навчились таке викупати. Так, продовжимо. Оленич Комарницькому. Про відкриття онлайн-казино для відмиву грошей. Оленич, знаешь, я постепенно в интернет вывожу. Как показала практика, слава богу, чтобы вот так, как Прокопів, не попадать. Іронічно, що Прокопів зараз якраз заїхав під арешт, але по іншій справі, тут про його попередні історії з майном. Я решил, что лучше не торопиться. Комарницкий, к чему тебе набушники, если мы тут можем показать доход? В Украине можем. Оленич, тут можем, просто не столько, сколько надо. Тут пока пошел на тупик, поэтому я хотел взять кредит, потом оказалось, что есть вот эта проблема. Я вообще начал изучать, как выводится, и 30 минут, как я дошел до крипты. А потом я нашел, что мне надо источник, который будет туда вливать, чтобы оттуда выливать. Тут йдеться про те, що є чуйка, коли ти приходиш в європейський банк і кажеш, от у мене гроші і от джерело доходів, продав крипту,
то в них виникає питання, а хто тобі ці гроші із яких доходів в крипту поклав? Посмотрели, самый большой было, два варианта. Либо наркотики, либо казино. Но казино налоги платят. Лучше казино. І от це вам не Марченко з її радістю від бонусу у $100 000. Чи Леонов за полтос. Не типи, які отримують хабарі паркомісцями. Тут у нас системно мисляча людина. Можна взагалі забити на декларацію. Те, що ми тільки що чули, це зробити онлайн-казино, зареєструвати, для того, щоб мати можливість легалізувати хабарі в Київземі. Знаєте, я чесно в захваті. Від підходу, в шоці від прибутковості Київзему, але в захваті від підходу. Я реально таке тільки в Breaking Bad бачив. І от головне, навіть в шляхах виводу грошей знайшлась додаткова бізнес-можливість. Я ж кажу, Оленич умний. Оленич Комарницькому про використання криптовалюти в легалізації грошей. И беру в Швейцарию, скидываю все. А Швейцария принимает. И человек сидит, у него, например, $200 миллионов. Тебе кидают на крипту, покупают ПЗФ. ПЗФ – це доля в пайовому фонді. Забийте. И у них уже на счету легальные бабки. Мы свои 10-15% забрали и слетели. Мы уже прогнали 300 миллионов, прогнал за 15, в сенсі відсотків. Можна і за 12. Понял? Господи, туалетні схеми, ділянки, Київзем. Во! Людина доводить. Цифровізація рулить. Знаєте, після цього фрагменту я реально всередині волаю від нього. Ставити розмови якогось посадовця з Київблагоустрою. Це ще один учасник групи, який там відповідав за пошук і очистку цікавих земельних ділянок. Так от, ставити ці цитати, як він розжився квартирою на Лівобережці, чи там купив дружині беушну Audi Q3, заборонивши їй настрого викладати її в Інстаграм, ставити ці цитати просто несерйозно. Вона там дуже прикольно знущається над чоловіком, бо все записано на неї, але, тут казино створюють, щоб хабарі мить. Я не знаю, що це може перебити. Оленич і Комарницький обговорюють відкриття онлайн-казино. Оленич. Мы просто думали себе керівник казиношки. Мы понимаем, как это сделать, вот как 3 семерки примерно. Я заинтересовался арбитражом, с рынков начал выводить гривну. Я понимаю, что гривна освобождается. Проблема в том, что на рынке оно настолько мрачное, потому что бабок много. То когда ты договариваешься, они тебя начинают, соответственно, они говорят, вам лучше не заходить. Но мы попутно пока, мы можем устроить полноценное, хорошее казино с лицензиями. Комарницький, хватает денег? Так і 150 мільйонів, 160, це ти зможеш. Трішечки пошуку в реєстрах і знаходимо наступне. В квітні 23-го року на дружину Оленича в Чехії реєструють компанію. Сама дружина в цей момент проживає в Німеччині, але от компанія чеська зареєстрована у віртуальному офісі, називається «Цифрова допомога» Digital Assist. Вид діяльності в неї якраз підходить під онлайн-казино. І в декларації, такій збалансованій і продуманій, і далекій від реальності, ця компанія відсутня. Тому є припущення, що вона і є основою цього мийного бізнес-плану. Я от не в курсі, чи знають про неї НАБУ, це вже ми знайшли. Приємно. Але з таких прогресивних там є відчуття лише Оленич. Решта або сидить в кеші, або малює традиційними методами. Найтрадиційніший – «Мама подарувала». Це умовна назва. Еталонним прикладом є от буквально щойно затриманий БЕБом і СБУ директор комунального підприємства «Дирекція будівництва шляхових споруд» Роман Лісневський. От за його підписом будувався Подільсько-Воскресенський міст. Це стара справа Комарницького. Щось СБУ з БЕБом вирішили долучитись до цієї гонки у справах Комара. Завищення цін там лише по одному епізоду – 150 мільйонів гривень. І тепер, знаючи це, подивимось на пана Лісневського. В 16-му році за декларацією директор КПшки Лісневський був бідний як директор КПшки. В 22-му теща дарує 24 мільйони гривень, і от в родини Лісневського вже 2 квартири в Іспанії. Чуйка підказує, що це все від стресу через вторгнення. В плані родина виїхала, треба було щось купити. Чи буде те декларування колись, незрозуміло, а потім декларуватись довелось, і намалювали через тещу. Ладненько.
Давайте я ще декількох персонажів покажу вже без діалогів, бо загальний концепт ви зрозуміли. Персонажі будуть складні. В тому сенсі, що окремі ефіри ми їм ніколи не присвятимо, але і оминати їх буде несправедливо. Це колишній заступник Кличка Олександр Спасібка, колишній заступник Кличка Володимир Слончак, зараз просто депутат Київради від Батьківщини, колишній заступник Кличка Оленич. Знаєте, здається, що навіть якщо просто постояти поруч з Кличком, то заводиться якась нерухомість. А, ні, не помогло. І ще одна депутатка Батьківщини Ганна Свириденко. Всі вони були в попередніх ефірах, всі вони так чи інакше дотичні, всі вони демонструють нам неймовірне зростання статків на рівному місці. Проблема з усіма цими людьми в тому, що я не уявляю, як перераховувати все, що в них є. Просто їздити від ЖК до ЖК якусь тупо, а там стільки всього, що, навіть скролити втомлюєшся. Свириденко – депутатка від Оболоні. Та, про яку я жартував, що кращий спосіб захистити Оболонь – тирить землю на соломінці. Це жарт, це просто жарт, бо там не лише соломінка. З Ганною Свириденко пов'язана ціла низка компаній, на яку виводили по різних методах комунальну нерухомість. У компаній у власності 3 об'єкти на Оболоні. Так, але є і Дарниця, і Троєщина. Я не знаю, скільки ще нерухомості там оформлено на різних фунтів, але чисто на родині пані Ганни 3 квартири в Оболонських Липках, будинок на 800 квадратів на Київському морі. Треба катнуть подивитися. Сказав би я сільська пастораль, але це, заміська пастораль, да. Але точно не сільська. Ще 3 квартири, ще будинок в Нових Петрівцях, квартира на Печерську, ще квартира на Печерську, земля в Хотянівці, квартира на Оболоні, квартира на Печерську, квартира на Тютюника. Це де? Це теж Печерськ. Кількість нерухомості сильно перевищує кількість родичів, на яких це все намагались оформлювати. І на відміну від попередніх діячів, в яких я якось міг порівнювати ж доходи і витрати, тут навіть ціну нерухомості прорахувати не можна. Володимир Слончак просто знущається. Декларація до 2020 року виглядає цілком нормально. Не в сенсі бідненько. Ні, просто нормально. І є мама. Мама в 2020 році дарує Слончаку 8,5 мільйонів. Ні звідки. Мама з 2020 року стає власницею 3 квартир ринковою вартістю десь під 25 мільйонів. Там в неї ще є пара скромних будиночків у Василькові, але то таке. Там ще пара... А до цього не блищав? Там ще пара скромних будиночків у Василькові є, але то таке. Справжній будинок на дамбі в Козині, звісно ж, він оформлений на дружину. Круто будь депутатом Київської міської ради. Це все не в Києві, правда? Я, до речі, помилився, це не Козин, це Українка. Оце гостьовий будиночок, це основний будинок. Чого я сказав будиночок? Будинок. Це основний, там ще охорони. Вау! Це озеро. Це драбина. Це хай-тек. Об'єктивно, стильно. У вас, можливо, зараз є питання, може навіть 2. Перше, нафіга людині хата на 1000 плюс квадратів? А друге, що це знімаю все сам на селфі? Відповідь на друге питання в мене є, тому що ми тут через сімейні обставини вчергове втратили оператора. Відповідно, якщо ви оператор, пишіть в пошту під цим відео. Особливо, якщо у вас є водійське посвідчення. Прям дуже треба. Навіть не будемо згадувати різні паркомісця, хоча, знаєте, завжди вважав дріб'язком, а вони тепер є по 35 штук баксів, майже квартира, і це прям вражає. Є там ще якась комерційна нерухомість і так далі. І от, чому це знущання? Тому що з біографією пана Слончака, а це заступник Кличка, це наглядова рада Київміськбуду, це депутат Київради, депутатам Київради не платять, і так далі. Оцей виверт з мамою, яку прорвало на $1 мільйон, це реально знущання. Так, ще один заступник Кличка – Спасібка.
Можна я його просто узагальню в нього є приблизно 30 різних об'єктів нерухомості, з яких добра половина – це різні ділянки, які оформлені на різні компанії близьких до нього людей. Просто знову не хочеться повторювати ділянка там, ділянка там, ділянка там. Скажу тільки, що Спасібко не дуже перетинається з Комарницьким, в плані схематози, звісно, але це інший всесвіт. Не Марвел, а DC, конкуруюча схема. І він тут просто, щоб показати, що схем багато, всі вони такі різні, але задрали так однаково. Так, з цим ніби розібрались. Із прибутковістю, із дохідністю, із легалізацією. А тепер можна до простого людського поволати. Бо я тут все говорив там про організаторів, чи принаймні співорганізаторів, і скільки вони піднімають, там десятки земельних ділянок і все таке. А я обіцяв ще про жлобство, тобто про витрати. Так от, повертаємось до Комарницького і його видатків. В минулій серії ви, можливо, пам'ятаєте Віталіка. Звісно, не пам'ятаєте. Хто дивився минулу серію, да? Віталік – це хлоп з монастирища, він фунт у Комарницького, на нього записані декілька компаній з землею, але він не просто фунт, він там ще виконує якусь діяльність, скажімо так, є прорабом терпілою в будівництві різних об'єктів на цих ділянках. Якогось ранку ви виходите і бачите, що навколо вашого дитячого майданчика встановили будівельний паркан, отут у вас під під'їздом стоїть будівельна техніка, ви злі, ви йдете, криєте там стройбанів, вони такі, ми стройбани, он головний. Ви йдете до головного, а там стоїть така невіддупльонна сопля і така, а я що, мені сказали, ну от сказали строїть, ми строїмо. Оце і є Віталік. Міліція приїжджає, все остальне, і там, ужас був. Я думав, що якого хрена я взагалі сюди вв'язався, кошмар якийсь. Кажу до цього Альоші, кажу, що Альоша, ти куди мене взагалі вв'язав? В якусь херню, що мене там на вилах чуть не винесли. ЗСУшники вже прибігали, казали, що ми тебе поріжемо. Каже, мій дом, я тут жив, це мій дитячий майданчик, ти тут щось прийшов робити, я тебе, каже, кончу тут. Знаєте, скільки Віталіку платять? Директор підставних компаній жаліється матері на зарплату. Чуєш, Віталік, а ти хоч тобі зарплату видали, ні? Віталій. Зустрічався я з Альошею. Це мушта, учасник групи Комарницького і друг Віталіка, який його в цей втягнув. Позавчора зустрічався, у п'ятницю. Наталя, дав він тобі? Віталій, да. Наталя, скільки? 15? Віталій, да. Знаєте, я провів опитування присутніх навколо, скільки б мав отримувати тіп, задіяний в процесі, на якому висить активів, на око, мільйонів на 15 гривень. Варіанти відповідей були в районі, десь $3000 має отримувати. Так от, Віталій Білоус отримує зарплату у 15 тисяч гривень в Києві. В якийсь момент вони там передомовляються, і він отримує 30 тисяч гривень. І так, це вище за середню зарплату в монастирищі, це точно. Але директор підставних компаній неформальної групи Комарницького обговорює свою зарплату в 15 тисяч гривень. Скільки? 15? Віталій. Да, по 50 гривень все. Забрав здорову котлету, але по 50 гривень. Наталя. Бо скоро за цей місяць треба платити, а вони тобі ще за той не скидали. Віталій, уже у нас же ж свої договоренності, в які ти, лучше не лізти і все. Взагалі в Комарницького прям та ще копієчка до копієчки. Ладно, Віталій, там, рядовий фунт, але своєму, я не знаю, як назвати цю посаду, чувак і головний по господарству, і водій, і на нього записані крузаки і мерседеси 500, а от йому платять 40 тисяч гривень. Домоправитель маєтку Комарницького обурюється своєю зарплатою. Юрій, і це ж стару Тойоту продають, чуєш? Купляють нову, гібрид, і оформляють угадай на кого? Дружина, на тебе? Юрій, да. От понти. Він каже, це понти, да, недолік його. Я ж теж, не мальчик в этом всьому ділі. Давайте посчитаємо, що ви мені платите за машини, які на мені, і яка у мене зарплата, В мене, кажу, зарплата садовника сусідського. Так що я просто, за вообще, щоб правильну зарплату управляючого, я вообще молчу.
що должна бути як мінімум 5 тисяч доларів. А ви мені, кажу, за 1000 доларів, блядь, тут мозги виїдаєте. На мене навішали відповідальності всякі оті, блядь, ті машини. Проблема з Юрієм геть не лише в розмірі зарплати. Просто для розуміння, що таке виїдання мозгів і про які понти йдеться, от вам фрагмент спілкування Комарницького з цим самим Юрієм. І це буде перша цитата, де я запікую мати, чисто подивитись, що вийде. Комарницький свариться з домоправителем маєтку через холодні батареї. Заеб меня, это распиздяйское нахуй отношение. Те працювало, не працює. Те працювало, так ты нахуй или не можешь это, блядь, сделать, или оно тебе блядь. А я должен, блядь, собираться нахуй, эти батареи нихуя не греют, блядь, собираться и пиздячить куда-то, блядь, ночью, блядь, искать, где, блядь, все працювало нахуй, а не працює. Юра, я тебе конкретно говорю, блядь, на конкретном рот понятном языке, блядь. Уйдешь нахуй с участка, блядь, пока, сука, не проверил все, блядь, поймаю нахуй, просто, блядь, отхуячу, блядь, физически. Ты что, блядь, думаешь, если я, блядь, за этим не смотрю, можно хуй на все забить, блядь? Чтобы я нахуй мерз у себя в доме, блядь? А будемо відверті, я і сам схильний до обсценної лексики і ненавиджу мерзнути. Тим більше, мабуть, образливо, коли в тебе вагон бабла і хата на 600 квадратів в кончі, а батареї все одно не працюють. Але конструювати фрази, які складаються з матюків більш ніж наполовину, я підрахував. І при цьому все ж таки доносити основну думку – ого. Але Юра образився, позвонив дружині по відкритому зв'язку і понеслось. Так, тепер останній момент. Він мене просто всебічно розмотав. Якщо Netflix колись щось зніме по цьому кейсу, це буде такий мейнлайн в одній із серій. Мобілізація. У Комарницького працює якась низка менеджерів, якісь люди в комунальних підприємствах, в нього є там масажист, тренер, садівник, ще фіг зна хто. І в якийсь момент всіх беруться бронювати. Менеджерки Комарницького обговорюють бронювання для неформальної групи Комарницького. Леночка, так, звітую, забрала документы, всех 6 уже оформили, сделали посвідчення пластиковые, у них есть. Посвідчення до декабря 25-го, а бронь не до декабря, короче, раньше, по-моему, до жовтня, ну, год получается. Мне Рома, не знаю кто це, сказал, что уже либо сегодня, либо в понедельник оно засветится в дії. Мы там сейчас пишем заяви там на посаду. Сам Комарницький десь вчиться, найімовірніше за кордоном, бо ми не знайшли його по навчальних закладах України. Але якщо це раптом ваш одногрупник, і ви про це знаєте, черканіть нам в коменти або на пошту. Комарницький менеджерам. Про навчання у вищому навчальному закладі задля відстрочки від мобілізації. Комарницкий. Я директор компании, могу к себе взять, потому что я я учусь, то есть у меня есть отсрочка. То есть я кого-то одного могу взять к себе, но это если будет экономическое бронирование. Мне не надо будет компании иметь статус какой-то там супер важный. Якусь частину свого оточення Комарницький теж відправляє вчитись. Заступник директора спецжитлофонду, це одна з головних годівниць Комарницького, менеджер одного з його проєктів, про який я розповідав минулого разу, та директор однієї з численних там фірм прокладок опиняються в одній групі Київського університету Грінченка. Брат Комарницького і ще один зіц-директор вгамовують жагу до знань в Мелітопольському університеті. 8 людей, в їхньому числі Юрій Леонов з керівництва спецжитлофонду, і якийсь тренер Комарницького, і його садівник. Оцих всіх записують мені складно сказати напевно, але за контекстом в якусь будівельно-військову компанію. Тобто садівник Комарницького з корочкою Міноборони. Доглянуті київські посадки. Вибачте. Курашевська звітує Богославській щодо організації броні для Юрія Леонова. Курашевська. Короче, всех ребят, которых мы подали всего 8. У нас 2 было там подвопросных. Вот я сегодня привезла эти документы. Всех 6 из 8 он, знать бы, кто цей він, сделал уже. Там с Юрой он в понедельник будет встречаться отдельно. Юра там типа на какой-то высшей посаде будет. Там у него все красиво. Он там молодец.
Я так поняла, что было предложение для Юры сделать его типа как помощником этого Романа. Роман — это той, кто им все оформляет. Что-то такое. То есть его берут не на основное место работы, а по совместительству. То есть там у него был разговор, чтобы его не убирали с СЖФ-а, из спецжитлофонду и всего остального. Это вообще какой-то офис. Я так понимаю, что либо они строят критическую инфраструктуру, либо помогают строить критическую инфраструктуру. Но, короче, так я и не поняла. Будут вытяги, ну, я вам все скину, кто они, что они. Богославська. Хорошо. Курашевска. Но я так поняла, что они прям дружат с Минобороной. Богославська. Это да, это я знаю, он мне уже прислал. Курашевска. Да, что они там будут проходить, ну, ВЛК и все такое. То есть он говорит, мы вас проведем, все сделаем чітко, все буде красиво. Поки що було про сумне. Зараз починається смішне. Все це свято бронювання, звісно, не безкоштовно. Помічниця Комарницького телефоном. Про витрати в $33 тисячі на бронювання. У нас сейчас с этими, с бронями, поняла, там типа получилось почти что полтос. Полтос всего, но там же и Лена закрывала, и типа с нас $33 тысячи. Я шефу скидываю эту табличку, а он говорит, ну типа не слабо. Я говорю, ну как-то так. Потом мне звонит типа Ирина и говорит, слушай, есть те ж, кто ж может сам о себе позаботиться. $33 тисячі на 50 персонажів, це по, ну прям як для своїх робили. І тут мені закатити якийсь відповідний спіч дуже заважає комічність ситуації. А комічність ця є. Бо Комарницький такий, ну щось дорого. І його менеджери починають струшувати по 1,5 штуки баксів з тренера, з садівника і так далі. Помічниця Комарницького телефоном. Про те, що садівник та тренер мають повернути витрачені гроші на бронь для них. А шеф говорит, слушай, там типа такая сумма, пусть они, наверное, кто в состоянии, допустим, ну как-то ж чуть-чуть, ну там в рассрочку, еще там как-то, чтоб сами за себя. Я не знаю, какая зарплата у Славика, но им типа сказали, что им надо отдать 1,5 в рассрочку. Ну извини меня, 1,5 в рассрочку за то, что за тебя все сделают и тебя оформят. Ну люди сейчас и по 5, и по 10 платят, понимаешь, за это. И тут типа, ну хоть год ее отдавай. Ну типа в месяц по $100, я думаю, ж можно отдать, вместо того, чтобы идти окопы рыть. Потом пишу Паше, тренеру, говорю, Паша, так и так, типа шеф сказал, ну типа с Пашей вся сумма, типа 3. Я ж пишу Паше, можно в рассрочку, та-та-та, вот такая история типа. Так, $33 тисячі – це суттєва сума, це практично вартість паркомісця Слончака. Але вибачте, я як уявляю, якою має бути людина, яка сидить на кількох десятках мільйонів баксів і при цьому трясе свій персонал, да, і свого кухаря чи там свого тренера на 1,5 в розсрочку за те, що його забронювали. І мені стає навіть якось смішно. Це ж що там всередині? Ну, з іншого боку, дивіться, в розсрочку, а міг би ще й просто зверху $200 накинути, бо на десятку людей всього 2 б заробив. Можна було б полагодити батареї. Помічниця Комарницького телефоном. Про повернення заброньованими грошей Комарницькому. Потом повару, короче, пересылаю, а повар же у нас вот, и я пересылаю повару смс-ку Пашину, в смысле тренера, и забыла исправить типа с 3 на 1,5, что с повара, ну, половина только. Он такой, ой, блин, да ну, я же в рассрочку, тра-та-та. А потом я говорю, ой, Сережа, подожди, с тебя 1,5. Он такой, фух, ура, куда вести деньги? А я говорю, психологический прием. То есть сначала надо было 0, потом у нас было 3, это пиздец. И в сравнении с 3, 1,5, это уже зашибись. Поняла? Ой, і скажіть мені, що це не показово. Ладно, давайте завершувати. Хочеться вже робити якісь підсумки. Робити підсумки для всіх відео – це останнє, тому що тема задовбала, а не для окремих моментів, типу цього бронювання ідіотського або кількості хабарів, для легалізації яких потрібно організовувати казино. Знаєте, якби я був не дуже сильно песиміст, я б сказав, що ну так, для того, щоб вломити Комару, знадобилось так багато років, попри те, що ми так багато про нього розповідали, але от зрештою і т.д. і т.п.
Але ті, хто нас дивиться, знають, що я ще той песиміст. Ні, дійсно, влупить комара – це було круто, питань нема. Але от вже зараз, а тут часу минуло всього нічого, деякі його персонажі під кримінальним слідством намагаються поновитись в КМДА. Втім, давайте так, звільнені там і так були лише, прям найактивніші, попри те, що пов'язані в це все цілі департаменти. І навіть ще гірше, це КМДА, звідти хоч можна звільнити і когось звільнили. Київрада взагалі відбулася легким переляком. Ви, до речі, знали, що в Києві немає прецедентів відкликання депутатів, якими паршивими вони не були. Якщо вже потрапив, роби що хоч, головне будуйся подалі від очей киян десь у Козині. Але, ще раз кажу, виходить там прям стильно. В соцмережах заходиш і бачиш фотографії нового видатного мецената Олеся Довгого. З тієї ж команди Черновецького, до речі. Він зробив історичне коло, посидів в тіні декілька років, виринув, і я геть сумніву не маю, не проти з часом зайняти, наприклад, екологічну нішу Комарницького, бо всі навички в нього є. Тож, я думаю, що на середину літа про справу Комарницького і взагалі всі ці київські справи вже ніхто особливо і не згадає. В Київраді буде ще довго тривати заміс за крісло секретаря, але працювати по регламенту, щоб унеможливити схеми, вона все одно не почне. В Київземі на квартал 2 виростуть прайси через загальну атмосферу тривожності, але потім повернуться на старий рівень. Вибачте, в мене не буде ані хороших новин, ані якогось рецепту. Я так само, як і ви, не дуже уявляю, що з цим можна глобально зробити. Натомість, в мене є коротенька історія. Один з епізодів у справі Комарницького, який, нагадаю, поплічник Черновецького, це спроба віджать землю під ринком. Ринок належить родині Баса, поплічника Черновецького, який хапанув його просто 15 років тому. І мені здається, це прекрасно описує стан справ. Але як саме і чому, догадайтесь самі. Все, до зустрічі.